Вітаю, мене звати Віталій, я менеджер компанії «Макош». Зараз ми знаходимося на одному із складів «Макош» у Тернопільській області, Кременецький район, село Білокриниця. Ось так відбувається вигрузка товару. Особливістю цього складу є крите зберігання добрив до 3000 тонн, що дає можливість обрати будь-який спосіб доставки – самовивіз, доставка на господарство та відправлення новою поштою. Добрива знаходяться під накриттям та на палетах, що дозволяє їм бути у безпеці. Перевіримо! На складі представлений широкий асортимент добрив – азотні, фосфорні, калійні, спеціальні, комплексні та добрива для позакореневого підживлення. Ми маємо все необхідне для ваших культур і готові поставити в будь-яку точку України. Або ж будемо раді бачити вас тут. На складі присутній менеджер Анджела, яка радо проконсультує вас, зробить екскурсію по складу та допоможе підібрати необхідні добрива відповідно до вашої потреби. Макош у кожну область!